Більше 400 адміністративних протоколів за несанкціоновану торгівлю склали із початку року працівники Житомирської міської муніципальної інспекції. Із порушниками проводять роз'яснювальну роботу. Штрафують лише тих, хто не дотримується встановлених правил. З настанням сезону, скажімо так, зелень і ягоди, фрукти, все місто заселило несанкціоновану торгівлю. Щоденно складаються протоколи на ярих порушників несанкціонованої торгівлі. Штрафні санкції передбачають, якщо це несанкціонована торгівля, з рук від 1 до 5 неоподаткованих мінімумів, тобто від 17 до 85 гривень, а якщо це йде стихійна торгівля, що стосується з торгівельним обладнанням, тобто ваги, парасольки, можливо, яшко, столи, то це вже передбачає штрафні санкції від 20 до 100 неоподаткованих мінімумів. В залежності від того, юридична чи фізична особа. На фізичну особу накладається штраф від 340 до 1360 гривень штрафу, на юридичну особу від 850 до 1700 гривень штрафу. Люди йдуть за принципом, де ходять люди, там вони й торгують, і принцип такий, що мені треба продати, і неважливо, де я буду стояти. Щоденно працівники Житомирської міської муніципальної інспекції складають більше 10 адмінпротоколів за несанкціоновану торгівлю у невідведених для цього місцях. Це вулиця Київська, тут вздовж тротуару торгують люди. Ви здійснюєте несанкціоновану торгівлю землі? Ну, будемо... Що будемо робити? Складаємо протокол, чи де там місця дозволені для торгівлі? Йдемо в місця, шукаємо, я, по-перше, не знаю... Їх шукати не треба, є критий павільйон в Житньому ринку, де приймають... Ось у вас молочна продукція, це є молочний павільйон. Будемо йти в молочний... Будь ласка, збирайтеся, не здійснюйте правопорушення. А я не знаю, де всі стоять, то я прийшла сюди. Торгувати зеленню з Чуднівської громади приїхала продавчиня Валентина. Везла людям їсти, понімаєте? Городу від села в мене руки чорні. Я привезла, щоб заробити, щоб я купила щось собі, помідора, огірка, бо майже нема. Я всю життя покупаю на базарі, мені все устраює дешевше. Там люди за оренду платять, да за все, то, мабуть, через це й дороже там. За базаром дешевше. Такі рейди працівники муніципальної інспекції проводять у всіх мікрорайонах Житомира, поблизу ринків. Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.